Доброго дня, шановні слухачі і слухачки. Я зараз, мені випала честь почати чи то розмову, чи то монолог з Ярославом Футимським, а я Антон Саєнко. І почнемо чи з запитання? Ні, не з запитання. Можливо, говорити про виставку або про роботу краще і легше або об'ємніше після того, як вона реалізувалась, відбулася. От не можу сказати, що я уявляв чи таку. Ні, напевно, я і уявляв таку виставку, як зараз відбулася приблизно. Ярослав теж, напевно, ну, ми думали над експозицією. Так, треба ж діалог. Значить, в мене не часто було таких колективних, тісних виставок. І тут враження було, що якби така реалізація цієї виставки розсіяла мій егоцентричне мою свідомість. Я якби подивився, а де я? А мене нема. А я більше розпливаюсь, там розсіююсь з іншими авторами. І це цікаво, що виставка, напевно, в неї можна побачити монолітність. Чи, Ярослав, чи можна в неї побачити монолітність? В самому, хочеться сказати, концепції, але в самому стані і, або і ідеї. Стані поза формами, які тут представлені. Це запитання? Ну, можливо. Я от теж думав розмову почати трішки з інших запитань, звичайно, з таких більш буденних. Я теж їх задам на зустріч одразу. Можеш потім якось долучатися після того, як я почну відповідати на твою відповідь, але в мене запитання такого щоденнішого типу про те, як ти почуваєшся після сьогоднішніх обстрілів, про те, як тобі останній тиждень дається, як ти спиш. Через те, що ну, от Наташа казала, що чи часово, що в неї сном не дуже. У мене насправді теж найгірший сон за останній рік. Насправді і так зрозуміло, звичайно, під цими всіма вибухами жити. І якось ці вибухи, обстріли нічні, вони трішки відсунули мою можливість перебувати, власне, в роздумах про цю виставку, яка для мене є таким важливим спільним і колективним висловом. От, і ти запитуєш про монолітність і трішки означив, або досить конкретно означив про те, як тобі серед цієї виставки. І я думаю, я можу почати з того, що те, як ти почуваєшся своїм его або... Ну, так, его – це якби я... Так, так. Або як ти почуваєшся серед цього всього. Ну, це так досить близько до того, як я почуваюсь протягом цілого повномасштабного вторгнення, через те, що якось в мене так старлися кордони особистого. Ось, і взагалі це дуже важливий досвід цієї виставки для мене – впізнавати себе у інших художницях і художниках, точніше, у їх роботах або в способі того, як вони пластично можуть висловлюватися. І для мене якось це є дуже таким, я не знаю, важливим прецедентом через те, що я як людина, яка в колективних досвідах подібно тобі, напевно, губилася досить часто. Дуже важливо зараз впізнати себе через роботи інших. Кристини, через роботи Каті Алійник, через роботи Нікіти, Віталіка, через роботи Найджела. Деякі з цих робіт я знаю досить давно, але я насправді для себе так досить приємним бачу цю можливість навіть через багато років після знайомства з роботами саме зараз впізнати
там свою тілесність або свою художню практику, яку я так зовсім потрішки зараз витягую, впізнати через роботи інших художниць і художників. Да, ну, з іншої сторони, ці художники-художниці якби одного поля. Можна ж сказати, що це як одного середовища. Ну, крім Найджела, напевно. Крім Найджела. Бо просто образ, він формально підходить, ну, він вступає в діалог з іншими роботами. І сьогодні я проснувся, і мені тільки мама подзвонила, сказала, що сьогодні було голосно, громко в Києві, бо я спав міцно. А попередні ночі? Попередні я проснувся і вийшов в коридор. Коли повторюється, це вже досить тривалий час, вже звикла, сприймаєш і, погане слово, сміряєшся. Ось я сьогодні про таке дуже цікаве розслоєння зранку подумав, коли прокинувся і так я насправді підняв рулет. Там був такий сірий день, потім розпогодилось буквально за годинку після того, як я прокинувся. Я подумав, що це така досить самозаперечувальна дихотомія так, між тим, як ти почуваєшся вночі під час обстрілів і те, як ти прокидаєшся зранку, орієнтуєшся на сонце, йдеш, вариш собі каву, да, готуєш сніданок, наче нічого і, так, іначе нічого не відбулося. Це якби ввійшло в таку буденність, це насильство ввійшло в буденність. Але я от з мистецтвом так тепер загалом весь цей рік він так відчувається як щось протилежне. Так, ну, для мене ця виставка – це таке свято, так, посеред всього, що відбувається, через те, що, ну, загалом мені до мистецтва досить складно повертатися, хоча це досить неочевидно, наприклад, як виглядає ця виставка. Але теж під час наших розмов з Наташою, з тобою, я досить часто звертався до такої теми мови про те, що мистецтво – це мова, так? Просто я от останній рік, уже другий рік почався, досить багато думаю про розпад мови, про її дисфункціональність. Я десь так само корелюю це з мистецтвом, яке для мене не те відпало, не те просто відсунулось десь, як така річ більш привілейована, або як мова, якою ти можеш послуговуватись тільки в мирний час. Але досвід цієї виставки, він мене так, ну, ніби знов повернув назад. Просто тепер це не відчувається, як така досить виважена або пропрацьована практика говорення, так? Попри те, що тіло цієї виставки, воно таке цільне, досить зрозуміле, місцями скучне, як ти кажеш, нудне, як каже мій товариш Юра Буренець, сухенька виставка. Я дуже люблю цю всю термінологію. Сухенька виставка, нудна виставка. Графічна. Але мені здається, що може бути, я не знаю, раціональніше простої мови. Так, для мене це якісь ознаки простої мови. Така задача у нас стояла якраз. В тебе стояла задача, я не ставив задачі. Не то, що задача, але я не знаю, ми чи я хотіли зробити досить просту виставку, без спецефектів. У мене були якісь задумки свої, я ж кажу про ті егоцентричні, там просторові зміни і все таке масштабність. Може, коротко поділишся, щоб ввести в контекст людей, яким це буде цікаво? Ну, напевно, це важливо. Я можу зрозуміти, куди. Ні, це просто якби мої особисті там ті естетичні, формальні, смакові якості, там змінити простір, якось там якогось візуального, такого пафосного ефекту добитися у глядача. Ну, тобто на емоційну. Ну, те, що більше на емоційну, візуальну впливає
для глядача. А тут я подивився, і тут якраз цей ефект, він саме більше в позаформами. Він, коли ти дивишся на частину виставки форм, якби по чуть-чуть складується, а потім об'єднується якби більше в тематику, та, що існує вже поза цими формами, що представлена. І в цьому цікавість, в цьому якраз монолітність. Ну, ти багато вживаєш це слово, і я хотів просто уточнити, як ти думаєш. Це бажання будувати таке внутрішнє твоє, ну, це слово монолітність у мене асоціюється з бетоном, я не знаю, да, з литтям якимось, да, тяжкою, да, з можливістю якоїсь твердої поверхні. Тобі важливо стояти чи важливо будувати? Чи розлагатися. Просто є багато інших зараз, якби, ну, інші, різні стани. Інколи я думаю, що красиво розлагатися, змішуватися в середі. Тобто, коли децентралізуєшся. Тобто, ну, ти стаєш частиною такої ризоми гриба. Ти розлагаєшся в цій всьому, в природному, в міському просторі. Це цікавий стан. А інший стан більш скульптурний, більш класичний, авторитарний, егоїстичний, коли ти будуєш фігуру, тіло і заявляєш про щось заявляєш. Ну, я не знаю, мені здається, всі ці речі, їх також можна примінити і до нашої виставки, так, цієї спільної, вона теж може спільної, вона теж може досить цільно виглядати, і вона теж може винаходити способи такого авторитарного мовлення, хоча, ну, зараз дуже складно розділяти якусь, що авторитарне. Ну, це не про розділення, дуже складно просто розрізняти, про що зараз може говорити мистецтво, так? Ну, тут, коли ми з тобою почали працювати над серією робіт, яка мала би бути основою цієї виставки, от мені навіть дуже складно якось себе зафіксувати на моменті, коли виникло це бажання написати на твоєму живописі щось, так? Ну, ми почали з тобою цю роботу з надпису на великому живописному полотні, на якому був намальований горизонт, такий досить високий, і, напевно, мої інтерпретації такі, що це така гливка, досить м'яка, розпушена, позимова поверхня, так, в якій ти будеш так загрузати і не дуже динамічно переміщатися, будеш так. Будуть заплітатися ноги, ти будеш падати, горизонт в цій роботі досить високий. І я не пам'ятаю, звідки виникло це бажання, але я, наприклад, скорелював це своїм текстом, який в мене був в зошиті, з яким я тоді прийшов до тебе. Це ж я попросив написати. Я досить рідко писав щось на живописі, може, не писав ніколи на живописі ніяких текстів. І ти пам'ятаєш цей перший текст? Горить горизонт подій. Ось, а потім далі якось це все розгорнулося, і ти як з самого початку проблематизував це все? І з самого початку я проблематизував те, що для мене цей, ну, як монохромний, але він не монохромний живопис, безпредметний, він би якби ставав для мене таким тупіком в живописі, в мистецтві. Коли з'являється інший, ну, інший автор на цьому полотні, воно наче, ну, з'являлася ще якась грань або інший вимір. Контекстуалізується по-іншому цей живопис. Він, ну, там з'являється момент проблематизації в тому, що між словом і таким трансцендентним живописним полотном, між чимось конкретним, хоча і слово можна сприймати досить абстрактно. Ти як зараз почуваєшся, вибач, я переб'ю з цим? Це конфлікт чи це таке спільне говорення? А от зараз
От саме зараз, сьогодні. А ось вона якраз якби балансує постійно. І в цьому інтересність, що вона якраз би ушла в таку сірость, і вона постійно балансує між конфліктом і як емансипацією, і отим, як... Ну, коротше. І привласненням? З іншої сторони, та це слово привласнює полотно. З іншої сторони, це слово навпаки якби звільняє. Звільняє і робить цьому полотну інший шаг. А якщо на такий реверс дивитися, що живопис володіє теж такою привілейованою силою, так в рамках мистецтва, коли живопис може емансипувати слово, і живопис з однієї може сторони емансипувати слово, а з іншої сторони він теж може привласнювати через те, що ну, це дуже складно випрацювати якусь таку так спільну оптику, де ми можемо розібратися, що, в який спосіб, на що взаємодіє, де тут живопис впливає на мову, а де мова впливає на живопис. Ну, бо ти говориш тільки з такої перспективи... Що так, мова впливає. Так, мова, ну, через цей жест написання мова опиняється ніби на поверхні, так? Так, так. Але мова це не мова, це тільки слово. Це тільки слово, це теж абстракція досить. Я розглядаю з тої позиції, що... З історичної, якби живопис постійно звільнювався від наративів. І, ну, як кажуть, до автономності живопису. Але цей наратив не був словом. Але він закріпощався в слові, цей наратив, все одно. Образ зчитується словом. Ну, якби ідея зчитується словом. І якби слово – це форма. Ага, тоді що таке живопис? Ну, бач, ми опинились теж да, на території такої. Це постійне таке перепадання. Подібно до того, як у нас з тобою розмови відбуваються. Я, наприклад, можу так чітко окреслити цю таку територію нестійкості. Ну, це складно назвати маятником, але це таке... Дребіжання. Ну, я не знаю. Не дребіжання, а постійно перекачування. Ну, це дискурсивна така... Але ти володієш такою супервластивістю, так? З тобою не можна опинятися в якійсь спільній перформативності з такої перспективи, що тільки коли ти опиняєшся ніби при спільних знаменниках, при подібно зібраних якихось таких... термінологічних поняттях, ти одразу можеш це перекинути все на іншу сторону, ну, там, подібно сторінці або подібно якійсь площині, і ми знову опиняємось біля такого конфронтаційного чогось. І тільки знову відбувається цей процес ніби такого прояснення в тому, як розмовляти далі, ти цю сторінку можеш або назад перевернути, або ще дві перевернути. І мені з однієї сторони так досить нестійко і некомфортно в цьому всьому, але я вже трішки розумію, як з цим взаємодіяти просто. Тому я і кажу, що це така перформативна річ, так? Ми постійно опиняємось в ситуації нестійкості. І це подібно з того, як ми падаємо спочатку на праве плече, потім піднімаємось, падаємо на ліве, а коли ми думаємо, що оце падіння, ми могли би його якось пофіксити, ми опиняємось там рівно обличчям в ґрунті. Є такі штуки. Ну, це, в мене особисто це звички щось не доробляти або уникати складних розмов. Може, це і збігання від конкретизації якихось таких графічних, чітких ідей, наприклад, вияснення до конкретизації. Потім це звичка з цих філософських всяких штук, щоб піддавати сумнінню. Те, що якби виходить, наче так, але ти все одно ні, не так. Піддаєш сумніву все підряд. Навіть своє інше позитивне, непозитивне. Ну да, це таке увілювання. В цьому є багато лукавства. Я з цим працюю. З лукавством? Медіум твій?
Не знаю, може не медіум, може якраз таки поведінка. Методологія художня. Як ти почуваєшся? Бо я вже якось досить так чітко окреслив, наскільки важливо. Дуже цікаво теж, да, як я перекинув зараз це з запитань до мене, в запитання до тебе. І я окреслив про те, як я почуваюся в роботах з Катіними роботами, з Кристининими, з Нікіти роботами, з Найджела, або тут з Віталіка Коханами. Ну, я себе впізнаю в цих роботах. Як ти з цими роботами? О. Ну, як ти після розширення цього нашого такого діалогу? Так я це, це дивлюсь, і я якби я ж над цим працював колись, і не з цим я працював образом. Я теж якби бачу себе художником, який малює корінці, наприклад. Хоч я їх не показував, не зображав, але робота Найджела теж якби досить подібно до моєї практики, я так вважаю. І мені досить близькі ці образи контрастів. Образи контрастів, що у вітрині і в рамці. Як я з ними конкретизую? Ні, як ти почуваєшся, чи впізнаєш себе? Впізнаєш собі? Я впізнаю, і я відчуваю, що я розтворююсь в них. Я відчуваю, що б я теж би зробив таку роботу. Тобто в мене нема відторгання від цієї форми, цієї роботи. А скоріше, що я б теж так зробив би. Якби тут, да, тут працює цей момент сприйняття, ну, якби розщеплення себе в цьому. Я б навіть і не думаю, що я б зробив би краще, гірше, так чи не так, по-іншому. Там. А просто дивлюся це як на свою роботу. Але без такого привласнення. Але ще можна поговорити. Є ще кілька запитань. Я думаю, що я не готувався спеціально, але так я по мірі того, як ми працювали і який досвід видався, я би ще два задав запитання, якщо в тебе є бажання. Ну, перше, про те, я теж почав згадувати про цю нашу першу роботу з горизонтом. І ми опинилися насправді в досвіді цієї виставки без жодної роботи, яка б натякала на ландшафт, так? Ну, в якийсь так. Такий спосіб зображення. Це я про наші спільні з тобою роботи. Через те, що у Найджела досить конкретно, і у Каті ландшафт з'являється. А ми якось відійшли від цього. Від горизонту відійшли. Ми увійшли навпаки в вертикаль таку. Я бачу, що ці плиточки свої, які вертикальні. Це коли якби горизонт з'єднується, верхня і земля з'єднуються, змішуються. І я так роблю цей живопис. Тому і з'являється оця, якби, ти небо і я образ нараз. Небо і землю якби змішуєш в одну площину. В один колір, в один тон. Тому з'являються оці повністю монохромні роботи. І ну, я вбачаю, якщо через образ, я вбачаю якраз надпис, то лишається горизонтальною. Надпис робить цей горизонт, наприклад. Тобто прорізає цю площину, плотну площину живопису поверхні і робить в неї якби голос горизонту. Так, ну тут на виставці є навіть робота «Географія витіснення», яка стала ніби причиною назви цієї виставки. І насправді цей диптих ми намагались двічі зробити, як роботи з горизонтом. З горизонтом це, власне, були живописні роботи, в яких була якась кількість умовної землі, якась кількість умовного неба. Але це постійно воно змінювалось і ушло в сірость.
Ушло в сірість. Це якраз воно схоже на і загальне, про що спочатку говорили, що всі ці якби предмети теж поза своєю формою з'єдналися в теж в таку сірість, монолітну масу. Так, а де ми опинилися? На землі чи ближче небо десь? Як ми будували композицію ближче до землі, все ж таки. І я думаю, що, не знаю, посередині сказати таке, мабуть, чуть ніже горизонту. Я ж говорю, на согнутих колінах. Ну, а загалом, я думаю, це не запитання, це така теж спроба з'ясувати, бо така досить напружена була атмосфера протягом там експонування. Ну, я так відчував в якійсь комунікації з тобою, моїй особистій, і я не знаю, я так міг для себе виокреслити якесь незадоволення. Це твоє незадоволення, воно було пов'язано з цим розчиненням? Ну, це просто процес осмислення був. Я просто загрузився і почав думати. Ну, а якщо поза емоціями, а емоції, якщо описувати емоції, то так, я дивлюсь, тут нема мене. Я підписаний як учасник виставки, але нема мене. Тому що, якби, в основному, Ярослав, ну, керував, не керував, а якби запропонував основну масу художників і художниць. І я розглядав це як більша реалізація твоєї роботи. Ти ж пам'ятаєш, звідки мені здається, я теж окреслював чітко, що мені якось теж стало в один момент досить нестерпно в цьому кооперуванні, наприклад, безпосередньому такому віз-а-ві з тобою. І я просто опинився в якийсь момент в такій ситуації, що я зрозумів, що якщо ми, ну, потрібне функціональне продовження цієї роботи, воно можливе тільки через розширення, так? Так, це так. Пізніше воно вже склалося, і ти був свідком, як ці роботи з'являлися в тілі цієї виставки. Так, теж, ну, я був зовсім якби мене це не смущало, що в нас розширюється, і тим самим ми змішуємося. Ну, тобто оця централізація двох змішується вже в більш розширеному полі і децентралізується. Да, бо ти сказав таке тригерне політичне слово для мене керував, але, ну, пам'ятаєш просто, як ці роботи з'являлися? Ну, звісно, так. Да. Ну, це ж все відбувалося в випадковий спосіб. Я ж кажу, що це просто некоректне підібране слово. Знаєш анекдот про живопис? Кажи. Ні, то я запитую. Блін, я не знаю анекдотів щось. В мене з юмором плохо. Літературним юмором. Іронізувати я люблю, я все дивлюсь, намагаюсь через іронію. Щоб згадати анекдот. Про живопис. Блін, не можу. Тільки. Ні, анекдот. За все життя, мабуть, один раз чи два рази розказав анекдот. Це кошмар. Ужас. Хочеш щось запитати? Я насправді продумував одне питання. Супер. Чесно, так? Да? Ось я хотів запитати, про що ти чи думав, чи відчував, чи може взагалі про щось інше думав, коли втикав в коренці цієї ігли. Ну, які були там, можна не конкретно говорити, а якби який стан був, я не знаю, ну, асоціації. Про асоціації не треба говорити. В той день були теж з тобою. Перший день, коли в Яблоко був ескіз. Так, так. На городі. На городі. На городі. Я пам'ятаю, що я відчував. Я відчував мороз через те, що це була зима. Уже сніг був. І досить сонячний день. І це Яблоко, воно було з яблуні, яка росте в дворі мого товариша Сергія Міленького, який живе в селі Куличівка Чернігівського району, Чернігівської області. І загалом всі ці флашети, вони ж теж зміни, яку я розібрав
у нього в дворі. Ось, але ну, я не знаю, ну це якісь такі досить тілесні переживання. Так, ну воно напряму так і є, це тілесні переживання. Просто я... Ну яблуко було досить кисле, і я пам'ятаю, що пекли пальці через те, що ми якусь тоді чи блоки якісь перед тим возили, носили, і руки обшкрябались, і я пам'ятаю, що як мені пік сік від яблука, але якогось такого складнішого переживання стосовно цього болю, який так видимий в самій формі цих коренеплодів. Холод і кислота. Кислота в царапинах тіла. Мені останнім часом, мабуть, і після цієї виставки більше захотілося з тілом працювати. Якась ця приземленість, ця форма образування тіла. Бо в живописі я навпаки це тіло розтворяв живописом. Розчинював живописом і скіпідаром. А тут якби є якісь інтенції до скульптурного вираження. Мені з тілом, загалом, як з медіумом, зараз, напевно, було б складно працювати. Я те, що пробую зараз робити так завідомо перформативно, я думаю, я відчуваю це швидше якісь як жести, вказування на це моє тіло через те, що, ну, я думаю, я за час війни теж так дещо фізіологічно змінився, і ось це вказування на ці зміни, воно зараз набагато зрозуміліше, ніж можливість використання цього тіла. Через те, що, ну, це така досить специфічна ситуація, загалом те, де опиняємось ми під час війни, і як ми можемо взаємодіяти з нашим тілом, яке нам завідомо не належить, так? Через те, що я кожного дня маю ці думки, часом коротше, часом довше, про те, коли я взагалі не буду мати можливості якось впливати, скажімо, на своє переміщення, через те, що коли мене ще більше обмежить, ніж обмежили зараз. Ну, коли війна мене обмежить ще більше, ніж обмежить зараз. І, напевно, ця свідомість такої тотальної неприналежності твого тіла собі, вона і укорінює в цих думках про швидше жести вказування на своє тіло, ніж безпосереднє бажання бути в якійсь такій роботі з цим тілом. Складно, я з тілом рідко, ну, насправді я не можу сказати, що моя практика, вона якось експлуатує або там окреслює тіло. Ну, це достатньо тілесні, але недостатньо практики. Так, через те, що там теж ця дихотомія, де слово привласнює або емансипує. Антон більш тілесний художник. Так. От я себе ніколи не уявляв тілесним художником. Ну чому ти? Я постійно від цього хотів відійти, але натикаюся знову на це. Від чого відходжу?